У Бахмуті бурулька зірвалася з даху та пробила під дашок балкону на верхньому поверсі чотириповерхівки. Зараз тротуар під балконом огородили стрічкою. Люди це місце обходять проїжджою частиною. Обвалилась зверху з криші льодяна лавина і пробила нам шифер. Так що у нас тепер тече криша на балконі. Это с одной стороны, здесь вечером текло по всей поверхности. То есть, я так понимаю, там наверху полностью весь шифер разрушен. Кому теперь обращаться? Кто нам будет восстанавливать все это? За словами начальниці Бахмутського бюро правової допомоги Оксани Болотюк, збитки, нанесені бурулькою, має компенсувати ЖЕК. Громадяни у сфері благоустрою населених пунктів мають право звертатись в тому числі до суду з позовом про відшкодування шкоди, що заподіяна майну чи здоров'ю громадян унаслідок дій чи бездіяльності балансоутримувача. В такому випадку балансоутримувачем у нас є ЖЕК і можна сміливо подавати в суд відшкодування матеріальної шкоди з ЖЕК. Житлово-експлуатаційна контора, на балансі якої знаходиться будинок Наталі, ремонтувати дах відмовляється. Обустройство балкона кришами, боковими стінками, стеклами, окнами – це, собственно, делают самі жильці. Це не предусмотрено нормами, які при будівлі. Тому це, собственно, жильця, хоч він за неї слідить. Сбивает сосульки над этой крышей. Это возможно. Это совсем рядышком, руку протяни и бей.